Як я і обіцяла в попередньому відео, якщо ви на мене підписані, то ви знаєте, про що я зараз розказую. Це міні-авокадо, я його розрізала, бачите, це маленькі, це звичайний, бачите, як вони відрізняються. Ще я скуштую його на смак, який він, вам розкажу. Можу сказати, що він звичайний. Бачите, я його так відкусила. Тут якась така фігня. Не знаю, що це таке. Кісточки немає. На смак вони такі самі, як і звичайні авокадо. Просто маленькі та дорогущі. Тож, в принципі, нічого особливого. Шкурку я, звісно, виплюнула вже. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Ставте свої вподобайки, можете написати мені коментар, можете написати, що я вам як неохайно обгризла його. Взагалі-то, ну, байдуже, не байдуже, ну, пишіть. Якщо хочете писати щось, то пишіть. Але авокадо звичайні, хоча за розміром вони дивні. До зустрічі на наступних відео. Якщо ви підписалися, то ви, думаю, побачите ще щось цікаве. До речі, в мене є відео про рослинки-хижаки. Я їх показувала в своєму відео, зараз вам ще покажу. Бачите, ось такі. І ось такі в мене є. Тож підписуйтесь, дивіться. Показую, як мухоловка захлопується. І розказую, як працює оця кувшинка.